так, загальний висновок такий, що не завдяки цій політиці, а всупереч, все-таки аграрний бізнес розвивається. Є багато обіцянок з боку політиків, лідерів держави про те, що на цю галузь буде звернено більше уваги. Ми створимо такі умови для розвитку цієї галузі, яких ще не було в цій країні, і це буде взірцем для інших країн світу. Але, на жаль, ці обіцянки залишаються обіцянками, вони не доходять до реалізації. Чому так? Різні причини є. І брак досвіду, і ментальність, це спадщина з радянських часів, і популізм, тому що в нашій країні чомусь так багато політичних криз, і кожна закінчується необхідністю проведення виборів. А коли йдемо на вибори, то робити щось, привілеї якісь для сільського господарства, це значить, може спричинити підвищення цін на продовольство. А перед виборами цього робити не можна. Тому ми за рахунок фермерів субсидуємо населення країни, як єдина країна в світі, яка не дає фермеру отримати ринкову ціну, вона в нас середньому на 18% нижча від тієї ціни, яку на світовому ринку платять іншим фермерам. Ну, ми маємо такий результат. Але саме головне, що ми є оптимісти, ми віримо в те, що ми зможемо примусити владу зробити це врешті-решт. Ніхто, окрім нас, цього зробити не зможе. Налагодити нормальний контакт з бізнесом. Друге – це міжнародні фінансові організації, міжнародні ринки, на які нам треба виходити. Це два. Друге питання, де ми повинні підсилити себе. На сьогоднішній день, я думаю, цього достатньо. Можна дуже багато наговорити, але в результаті треба, пройде пару місяців, люди запитають, шановні, а результат з того, що ви сказали. Мы не знаем одного примера в мире, где сельское хозяйство может работать без урегулирования государством, отечеством. Почему? Потому что сельское хозяйство – это не только производство. Это места, это территории, это людей сельских, которые не обязательно работают для производства. Поэтому найти компромисс еще раз. Это предусмотреть будущее. Сколько надо сель, сколько надо жителей для того, чтобы школа работает, медицинский пункт работает и так далее. И надо начинать на базе очень практических аспектов. Но надо найти вариант. И мы, надо осознать, что мы еще находимся в каком природном периоде, тогда надо ну, за шагом и практическим стараться идти. Ринок показав, що він може ефективно працювати. Менеджери показали, що вони навіть в складних умовах можуть давати дуже гарні результати. Експортний потенціал, ви бачите, він великий, а його реалізація цього експортного потенціалу, вона росте. І це дуже добре. Тому мені здається, що сьогодні сектору не треба заважати. Звичайно, чи можна допомогти, краще грошима. Але перш за все не заважати. І дати стабільність росту, який демонструється останнім часом. І, звичайно, дерегуляція повинна бути дуже велика. Что касается дерегуляции, да, действительно, на сегодняшний день есть некоторые моменты, которые надо упростить, но наше мнение, не все надо упрощать. Также, ну, только в диалоге может найти золотая середина, как правило, это и происходит так. А что касается закупок, то наше видение, оно должно происходить как на всех цивилизованных, во всех цивилизованных странах через биржевые торги. То есть на нашей аграрной бирже возможно проводить торги, покупать сельхозпродукцию, продавать сельхозпродукцию. Это увеличивает, во-первых, количество клиентов и одной, и другой стороны. И это даст прозрачное ценообразование на сегодняшний день.